Івано-Франківську житловий фонд переводять на індивідуальне опалення. Динаміка відключення від централізованого теплопостачання бере свій початок з 2010 року. Наразі з-поміж своїх потенційних споживачів теплокомуненерго втратило 150 житлових будинків. Ще 70 багатоповерхівок запровадили автономку в середмісті. Їх опаленням раніше забезпечувала Станіславська енергетична компанія. Перехід на індивідуальне опалення спричинений незадовільною якістю послуг комунальної теплоенергетики. Причому їх оплата буквально спустошує сімейні бюджети. Процес відключення йде тому, що котельня вже практично морально устаріла, всі мережі зношені. І ще хочу сказати, що ті мережі, які йдуть від індустріальної 34, оце якраз зараз рішення сесії, яке ми прийняли саме останнє, так званий напрямок арматурного заводу, там всі мережі були дуже великих діаметрів, бо до них були підключені всі великі промислові підприємства, які знаходяться в вулицях Коновальця, в вулицях Ребета. Ці підприємства вже деякі профілювалися і не використовують теплоносії від котельні індустріальної 34. Так само до них підключено решта будинків. Раніше міська рада затвердила програму поетапного відключення споживачів від системи централізованого опалення та переведення їх на альтернативні джерела теплопостачання. Передбачена одноразова матеріальна допомога найуразливішим категоріям жителів міста для виконання інженерно-технічних заходів, в тому числі і на встановлення автономки. Профільні чиновники навіть підготували інструкцію з 7 кроків про перехід на індивідуальне опалення. Їх претендентам обіцяють виплатити компенсацію у розмірі 50 тисяч гривень за витрати. Представники виконавчого комітету нашого департаменту економіки спільно з балансоутримувачем, спільно з нашими депутатами обійшли кожну квартиру, кожного цього будинку, де людям розказали, як правильно зробити для того, щоб перейти на індивідуальне опалення. Якщо робиться в комплексі пару будинків, і пару будинків йдуть на одній лінії і відключаються, то тоді значно дешевше отримати технічні умови, і значно дешевше ціна на кожний будинок розбивається. Однозначно, що цих 50 тисяч, вони хватає людям коштів на те, щоб вони могли в деяких будинках, там де є дуже великі суми нарахувань, хватає для того, щоб вони могли перекрити ці роботи по газовиках. Ну і залишаються якісь кошти на встановлення вже індивідуального опалення. Загалом у новому опалювальному сезоні автономку планують запровадити мешканці 38 будинків. Чимало з них уже мають технічні умови на від'єднання від централізованого теплопостачання та проєкти облаштування індивідуального опалення. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.